Так, коротенько на запитання. Богдан, це нема. Отче, слава Ісусу Христу, розкажіть про Антихриста. Хто то такий? Дякую. Саме поняття Антихрист, ясно, що це той, що протилежність Христа. Все, що Христос робить, що Христос робить? Він дав себе в жертву, щоб нас відкупити. Значить, це все навіворот. Антихрист – це той, що не хоче себе давати в жертву і нас не хоче відкупити, а наоборот, хоче нас завести обману. Чому йдеться про Антихриста? Та? Це не диявол. Антихрист – це той, хто подає себе за Христа, а ним не є. Є часом люди себе подають за таких праведних, а ними не є. Є часом, знаєте, людина вбирає собі маску такого святого, а всередині най Бог борони. Ну, а Антихрист – це є повна протилежність Ісуса Христа. Але що саме цікаво, що він не робить все навіворот, він якби подає себе як Христос, як Спаситель. В тому є найбільша біда. І каже євангелист Іван, що пише в Откровенні, що якщо би Господь Бог не укоротив тих днів, то ніхто би не спасся. Дні випробування, дні, коли Антихристові дадуть волю, коли він буде мати можливість знову зводити людей. І буде велика біда, що кажуть, живі будуть завидувати мертвим. Це буде час Антихриста. Але укріпляйтеся у вірі, укріпляйтеся у Божій ласці, будьте вірні діти Христові і можете не переживати. Істинні, вибрані, правдиві поклонники Божі, ніякий Антихрист на них не повинен подіяти. Є один Бог, той, що на небі, Христос уже на землі був і вознісся на небо. Так що, а як буде другий прихід Христа, всі побачите і зрозумієте, що то буде прихід Христа. Не такий, як він прийшов на Різдво, маленька дитина, народився, жив споміж нас. Христос, другий прихід Христовий, каже, як блиска блимає на сході, на заході її зразу видно, так і буде прихід Сина Чоловічого. Всі побачать. І тоді вже не буде ні бажання, ні часу, ні можливості, ні бігти кудись, ні щось вирішувати, ні щось доробляти, ні щось там, вже нічого не буде часу, ні на що. І всі це зрозуміють, що все, як кажуть, у нас приїхали. Такс. Антихрист, так що це є той, хто подає себе за Христа, а ним не є.